Параграф 4. Повсякденне життя населення Західної Європи. Населення. Упродовж 16 першої половини 17 століть кількість населення Європи постійно зростала. Так у XVI столітті цей показник збільшився з 85 мільйонів до 98 мільйонів осіб. До кінця XVII століття вже налічувалося понад 128 мільйонів осіб, а до кінця XVIII століття понад 195 мільйонів осіб. Причинами цього явища стали зростання народжуваності, покращення умов життя, зміни в раціоні харчування. Середня тривалість життя європейців раннього нового часу складала 30-35 років. Лише небагатьом людям вдавалося зустріти старість. Чоловіки зазвичай жили довше за жінок, як і раніше, високою залишалася смертність дітей, лише половина з них досягала 10-річного віку. Це було пов'язано з відсутністю медичної допомоги, нехтуванням елементарними правилами гігієни. Лікарень у сучасному розумінні в той час не існувала, були лише притулки для невиліковано хворих калік і старих. Антисанітарія в містах робила їх осередками поширення хвороб. Під час палаху чуми в 1629-1631 роках, що охопила майже все середземномор'я, померло більше половини населення. Значними були людські втрати також від епідемій, віспи, холери, тифу. Населення Європи помирало не лише від епідемій, а ще і від голоду, неврожайні роки, пожеж він. Особливо відчутними були втрати, пов'язані з початком використання вогнепальної зброї. Багато людей загинуло під час релігійних війн у Франції та Першої загальноєвропейської 30-літньої війни. Про них ви дізнаєтеся в наступних параграфах. За приблизними оцінками, лише в XVII столітті Європа втратила у війнах 3 мільйона осіб. Значний вплив на населення як самої Європи, так і інших частин світу мали масові міграції європейців після великих географічних відкриттів на землі Америки і Австралії, що відбулися в 16-17 століттях. У результаті міграції у ранній новий час було заселено величезні простори відкритих земель і докорінно змінено склад їхнього населення. Міста Більшість населення тогочасної Європи складали селяни. Городяни налічували тільки 20-10%. Винятком були лише Нідерланди, де на невеликій території існувало близько 300 міст, а їхні жителі становили 60% від загальної кількості населення. Переважна частина міст зберігала середньовічний вигляд. Вони залишалися невеликими 3-5 тисяч жителів. Від навколишнього світу їх відокремлювали стародавні мури. Найбільшим містом Європи вважався Париж із населенням 300 тисяч осіб. Йому поступалися Неаполь, 270 тисяч осіб, Лондон і Амстердам по 200 тисяч осіб. Венеція та Антверпен по 150 тисяч осіб, Рим, Мілан, Генуя, Брюге, Прага по 10 тисяч осіб. Ці міста щодня потребували великої кількості продуктів вугілля тощо. Дороги з'єднували їх із селами та містечками, звідки надходило все необхідне. На дорогах з'являлися заїжджі двори, склади для купців, які скуповували продукцію селян та постачали її містам. На відміну від передмість, центральна частина міста стала тим осередком, де жили заможні городяни. Розміщувалися громадські споруди, собори, ратуші, банки, контори, адвокатів. Через нестачу місця для забудови дорожчали земельні ділянки в центрі міста, що дало поштовх до зведення кількаповерхових будинків. Основні причини міграції європейців після великих географічних відкриттів, політичні порятунок від переслідувань, релігійні утиски на ґрунті віросповідання і переслідування певних народів, соціально-економічні прагнення досягти добробуту для себе та своєї родини на нових землях. Житло хатнє начиня. У 16-му першій половині 17-го століття більшість селян на півдні Європи будувала свої оселі з каменю на півночі із дерева. Дах будинку робили із соломи або очерету. Усередині будинку окремих кімнат зазвичай не було. Усі члени сім'ї жили в спільному приміщенні. Для опалення, помешкання та приготування їжі використовувалося вогнище. Меблів у селянській оселі було мало, простий стіл лави, скриня для речей один, два, табурети та сінник замість ліжка. Їжу готували в казані, що висів над вогнищем, а їли переважно зі спільного посуду, бо мисок і кухлів на всіх не вистачало. Селянські житла впродовж тривалого часу не змінювалися, залишаючись такими, як у минулому. А ось житло городян у цей час зазнало суттєвих змін. У містах з'являлося все більше кам'яних будинків. Прості городяни затягували вікна своїх будинків пергаментом або промасленим папером, а заможні вставляли у вікна скло і навіть робили вітражі. Підлогу в будинках заможні городяни вкривали кам'яною або керамічною плиткою, а найбагатші замовляли майстрам підлогу з паркету, викладеного орнаментом. Прості городяни обмежувалися дерев'яною підлогою. Із 17 століття дах своїх будинків міська знать почала вкривати черепицею, яка коштувала дуже дорого. Саме в цей час у Європі з'явилися звичні для нас паперові шпалери. Спочатку вони прикрашали будинки простих городян, а згодом набули популярності і серед знаті. У будинках заможних городян з'явилися вітальні, де господар приймав гостей спальні, їдальня, робоча кімната господаря та окремі приміщення для слуг. Якщо будинок належав реміснику або купцю, то на першому поверсі розміщувалася крамниця, де продавали товари або торговельна контора. Меблі та речі свідчили про заможність господаря, коштовний посуд виставляли на спеціальних полицях. Різноманітні речі та одяг зберігали у скринях, прикрашених орнаментом і розписом. Італійські майстри першими почали ставити свої скрині вертикально. Так, у 16 столітті з'явилася шафа. Був у будинку і звичайний стіл, оточений лавами. Біля нього для глави сім'ї ставили крісло. Італійські будівничі першими в Європі розробили проекти ідеальних міст, які складалися з розташованих колами або квадратами будинків, оточених деревами і фонтанами. Передбачалося також створення каналізацій та водогонів, що мало покращити санітарні умови та зупинити поширення хвороб у містах. У XVI столітті ці проекти почали втілюватися в життя. Саме тоді архітектура з ремісничої справи перетворилася на мистецтво. Через деякий час, за прикладом італійських міст, змінили свій вигляд Париж і Лондон, а потім і інші міста Європи. Заможні європейці в 16 столітті влаштовували у своїх оселях ванні кімнати, оскільки боялися відвідувати міські лазні. Це було пов'язано з поширенням сіфілісу хвороби, завезеної до Європи після відкриття нового світу. Проте рівень гігієни більшості населення залишався низьким. Європейська кухня. У XVI столітті першій половині XVII століття європейці ще не повністю звільнилися від страху голоду, який переслідував їх протягом середньовіччя. Проте згодом життя стало легшим, а їжа смачнішою. Урочистий обід у заможного європейця справив би велике враження на нашого сучасника. Столи розташовували у вигляді літери П. На чільному місці сідали господар і найбільш почесні гості. На вкритих вишитими скатертинами столах стояли золоті і срібні сільниці, соусниці. Кожен гість мав свою тарілку, ложку і ніж. Звичайно, для нас виделки тогочасні європейці не знали. Велику двозубу виделку використовували лише для того, щоб узяти м'ясо зі спільної тарілки, а далі їли руками. Лише в середині XVIII століття виделка стала предметом загального вжитку. Особливу увагу привертала величезна кількість м'яса на столі під час бенкетів заможних осіб. На обід подавали до десяти м'ясних страв. Усі вони готувалися з великою кількістю східних прянощів, які стали доступними європейцям. На десерт подавали зварені, в цукрі, фрукти або горіхи, як і раніше, звичним напоєм європейців залишалося виноградне вино. Селяни та бідні городяни харчувалися набагато скромніше ніж знать, проте і їхнє меню стало більш різноманітним. На обід у них найчастіше були каша, сир, яйця, хліб, олія і масло, а у свята з'являлися окости і ковбаси. Добрим додатком до столу були овочі, фрукти, ягоди та горіхи. У XVI столітті в Європі набувало популярності вживання палаючих вин, міцних горлчаних напоїв, проте зловживання ними різко засуджувалося. У XVI столітті першій половині 17-го європейці почали споживати багато цукру, що надходив із колоній у Новому світі. Для бідних людей цукор став ласощами, а для заможних повсякденним продуктом. Важливе місце в раціоні європейців посідала риба, особливо в дні релігійних постів. Шлюб. Сім'я. Становище жінки, освіта. У Європі на початку раннього нового часу єдиною визнаною суспільством формою шлюбу залишався церковний, який укладали один раз на все життя. Розлучення католицька церква забороняла. Розірвати шлюб можна було в особливому випадку, наприклад, через нездатність жінки народити дитину, і лише за дозволом Вищої церковної влади. Як і попередні часи, сім'я залишалася патріархальною. Із повною батьківською владою над дітьми. Главою сім'ї вважався чоловік-годувальник. Жінка матеріально повністю залежала від чоловіка і була мало захищена законами. Сім'я для європейців раннього нового часу складалася, перш за все, з найбільших родичів чоловіка, дружини, їхніх батьків і дітей. Дітей у забезпечених сім'ях часто навчали вдома, запрошували вчителів і готували до продовження сімейної справи. У простих сім'ях діти найчастіше не отримували освіту через відсутність коштів для цього. Світські школи та університети існували для дорослих людей. Узагалі знать особливо не обтяжувала своїх дітей освіченістю, навчаючи їх лише читати та писати. Не вміти цього вважалося неприпустимим. Для задоволення власних потреб у знаннях, а також навчання дітей, заможні європейці наймали освічених секретарів, знавців грецької мови, латини та семи вільних наук. Чимало випускників шкіл та академії вважали за честь працювати їх секретарями при дворах великих вельмож. Серед них було багато поетів, письменників і мислителів, які своїми працями уславили європейську культуру цієї доби. Ставлення до дітей у ранній новий час змінилося порівняно з попереднім періодом. У середньовіччі жінки з простих сімей зазвичай щороку народжували. Більшість дітей помирала. Дітей вважали необхідною робочою силою. У ранній новий час, незважаючи на високу дитячу смертність, до дитини ставилися перш за все як до наступника, що продовжить сімейну справу. Селянин, що володів будинком, певною власністю та був особисто вільною людиною, міг заповісти майно своїм дітям. Примхлива мода. Зміни, що розпочалися в усіх сферах життя європейців, охопили і світ одягу. Поширилося правило наслідувати моду, змінюючи щорічно фасони, суконь і костюмів. Проте бідняки і селяни найчастіше мали один незамінний робочий одяг і святкове вбрання, що переходило від батьків до дітей. Заможні європейці стали тією суспільною верствою, завдяки якій у 16-му першій половині 17-го століть запанувала мода. Так, основним правилом моди в Європі стала можливість змінювати гардероб відповідно до обставин. Остаточна ця звичка закріпилася наприкінці 17 століття, відтоді мода поширювалася у світі в новому значенні не відставати від сучасності. Європейський дослідник ХХ століття Фернан Бродель визначив цю особливість так, майбутнє належало суспільствам, які навчилися відкидати давні традиції. Наприкінці 15-го на початку 16-го століть законодавцями моди вважали італійців, пишний костюм доби італійського відродження із широкими рукавами, золотими срібним шитвом, парчею та оксамитом були взірцем для значної частини жителів європейських країн. У XVI столітті серед вищих верств суспільства набув популярності суворий застебнутий до підборіддя чорний костюм, який носили іспанці. На початку 17 століття поширився голландський стиль комір із мережева та високий капелюх. Він уособлював економічне зростання нової європейської держави Нідерландів. Проте і цей стиль не Протримався довго, його замінив французький костюм вільного крою з яскравого шовку. Працюємо з хронологією: 16-17 століття масові міграції європейців на континенти відкриті внаслідок великих географічних відкриттів.